Шліфанули колінштий вал, радіус гантелі у нас на шатунні шийки був 2, на корінній шийки був 1. Ми заправили круг під двойку. Значить, як був на шатунах двойка, так і залишився. На корінних ми коли шліфували, у нас вийшов тепер радіус двойка. В одних місцях, якщо навіть придивитися, то навіть не вибрало заводський радіус. Ну і з сторони... Дивіться. Ось, як ви бачите, заводський радіус не вибраний. Тобто заводський радіус залишився. На корінних, на шатунних ми взяли накасання на чистовий розмір. Далі, посадки, підсальники ми також шліфанули. Тому що була в них виробітка, якщо поставити новий сальник на виробітку, він буде текти. Через те, щоб не було ніяких проблем. Тут сальник йде резиновий, ми шліфанули одне місце підсальник і друге місце підсальник. Вал шліфований в розмір 0,25 і корінь, і шатун.
Oh.